7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Бойовики на Донбасі не застосовують заборонених калібрів. Проте і перемир'я не дотримують. Минулої доби ворог 5 разів атакував українські позиції. Били із гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї в районах Кримського, Водяного та Лебединського. Згідно зі зведенням штабу операції об'єднаних сил, втрат серед наших захисників немає. Жителі селищ, розташованих поблизу лінії розмежування, щодня під постійною загрозою. Така ситуація, зокрема, у прифронтовій Мар'їнці. Армійці кажуть, попереду у них бойовики, що окопалися в передмістях Донецька, а позаду – житлові квартали. Тему продовжить Геннадій Вівденко. Позицію, де чергує Артем, знову під стрілецьким вогнем з боку окупантів. Кожне перемир'я вони порушували протягом всього, скільки я знаходжусь. Вони одиночними пострілами простріляли одну з наших позицій. І так, в принципі, кожного дня. Щохвилину тут бійці не розслабляються. До ворога 100-200 метрів. Напруга величезна. А у них ззаді окопи, вони там ховаються. Коли стріляють, теж з окопів у них там глибоке. Так, і зрідка буває, що вони там проходять, якщо в тепловізорі, бінокль. Там, може, снайпер ще ладі, теж так буває. Що... Знову звучить автоматна черга ворога. Окрім посмішки, у нас це нічого не викликає, бо ми знаємо, що нашим мовчанням ми завдаємо якраз отакої шкоди їм. Вони зараз в агонії починають не знати, що їм робити. Однак ці постріли летять і у мирні квартали Мар'їнки. Там до 10 тисяч населення. Категорично небезпечно, тому що вся вулиця вона абсолютно пострілюється пулями. А коли мала дитина йде до школи, це може бути просто шальна пуля. Це дуже небезпечно. Пересування шкільнят щодня перебуває під особливою небезпекою. Буває так, що автобус приїхав за дітьми, тільки бах-бах. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Нідерланди цілковито довіряють висновкам спільної слідчої групи про причетність Росії до збиття малазійського Боїнга над Донбасом влітку 2014 року. Так, в уряді відповіли на нові заяви Москви, яка вкотре в цій трагедії звинуватила Україну. Сама ж міжнародна спільна слідча група візьме до уваги матеріали російської генпрокуратури, які та передала напередодні. Водночас у групі зауважили, що просили ці матеріали ще з 2014 року, але досі їхні запити в РФ ігнорували. Нагадаю, міжнародне розслідування дійшло висновку, що літак рейсу MH17 збили з пускової установки зенітно-ракетного комплексу «Бук», яка належала бригаді Збройних сил Росії і була доправлена на окуповану частину Донбасу саме з РФ. Законопроект щодо припинення договору про дружбу з Росією очікують у Верховній Раді. Напередодні президент своїм указом надав чинності відповідному рішенню РНБО. І тепер слово за парламентом. Петро Порошенко доручив МЗС підготувати пакет документів, необхідний для початку процесу розриву. Нагадаю, Верховна Рада ратифікувала договір про дружбу з Росією 20 років тому. 2008-го він був автоматично продовжений ще на 10 років. Щоб припинити дію документа, Київ має офіційно попередити Москву до жовтня. А от пропозиції президента щодо змін до Конституції про курс країни в ЄС і НАТО Рада має розглянути вже в четвер. Про це повідомила перша віцеспікер парламенту Ірина Геращенко. Вона сподівається, що Верховна Рада проголосує за ініціативу глави держави. За словами Геращенко, документ спрямований на те, щоб зафіксувати незмінність курсу країни в основному законі і не дати жодного шансу для реваншу проросійських сил. До 38 зросла кількість хворих дітей у Дніпрі. У всіх однаковий діагноз – гостра кишкова інфекція. Але що її викликало, представники спеціальної комісії з'ясувати не можуть. Нагадаю, минулого тижня 18 учнів потрапили до лікарні протягом доби. Усі з однієї школи. У четвер там зачинили їдальню і тимчасово припинили уроки. За попередніми результатами перевірок у Держпродспоживслужбі припускають, що спричинити це отруєння могла питна вода. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення санітарних правил. Питна вода із кранів у цьому закладі мала невідповідність по зовнішньому, тобто по кольору. І тому ми якби стали розбиратися і з'ясовувати. І ми мали місце про те, що на четвертому поверсі в цьому навчальному закладі теж якби недостатньо був напір, тобто води на четвертому поверсі у санітарних вузлах не було. Мало місце теж і порушення і на харчоблоці. Це коли йде перехрестя готової і сирої продукції, саме в процесі приготування страв.
Уже сьогодні місцева влада обіцяє назвати причину отруєння школярів. Про це повідомляє прес-служба Дніпровської міськради. Лікарі оглянули усіх дітей за місцем проживання. Відновити навчальний процес планують із понеділка. Ну а на Львівщині розслідують обставини автомобільної аварії поблизу українсько-польського кордону. Нагадаю, там напередодні в ДТП потрапили міжнародний рейсовий автобус з людьми і автівка. Внаслідок аварії кілька десятків пасажирів госпіталізували. Одна людина загинула. Деталі розповість Галина Якушко. Рейсовий автобус з Чернівців прямував до польського міста Гдиня. На трасі поряд із селом Лужки йому назустріч вилетів легковий автомобіль. Внаслідок зіткнення водій машини загинув на місці. Автобус з 53 пасажирами перекинувся. Удар був сильний, бо автобус перевернувся на бік. Скорість була встречна. Ми їхали десь на кілометрів 67. 21 людина дістала травми різного ступеня тяжкості. Частина з постраждалих досі перебувають у лікарнях Львова, Жовкви та Равируської. Цих пацієнтів є переломи кісток верхньої кінцівки і в частини є забої м'яких тканин тіла. Зараз вони всі лікуються, надається медична допомога. Кілька постраждалих цим автобусом їхали на заробітки. Ганна з окупованого Донецька до Польщі прямувала працювати у магазині. Через ДТП у жінки забій голови та пошкоджена ключиця. Працедавець уже повідомив, що роботу вона втратила. На її місце знайдуть іншого працівника. Випадає більше рука. Навіть якщо вона заживе, я вже не зможу ні один ящик підняти. Скоріше всього, все вже. І я ударила сильно. Не знаю, скільки пройшло часу. Поки що Ганна в лікарні без жодних речей. Її сумка залишилася в автобусі. Привезти її нікому, чоловіка й родичів у жінки немає. Перевізник допомагати відмовився, з журналістами спілкуватися також не бажає. У поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження та почали експертизи. Достеменно поки що невідомо, з якою швидкістю рухався водій легковика та чи був він тверезим. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Сирія випадково збила російський військовий літак. Про це повідомляє CNN з посиланням на американського посадовця. США дізналися про інцидент, почувши переговори сирійських військових, які почали пошукову операцію. Російський Іл-20 зник учора пізно ввечері над Середземним морем. Тоді ізраїльська авіація саме завдавала ударів по об'єктах у провінції Латакія. Сирійські ПВО збили росіян, коли намагалися зупинити шквал ізраїльських ракет. На борту літака перебували 14 військових, їхня доля невідома. У Нью-Йорку горів торговельний центр. Постраждала 21 людина, здебільшого вогнеборці, які приїхали на виклик. Правоохоронці кажуть, підозрюваного у пожежі затримали. Як з'ясували, він підпалив парковання торговельного центру, бо мав конфлікт із власником автівок, що там стояли. Тож спочатку зайнялося парковання, а вже звідти полум'я поширилося на саму будівлю. Згоріло кілька автомобілів. У поліції кажуть, потерпілих могло бути більше, якби все сталося не рано вранці, а посеред дня, коли в центрі повно людей. Тепер він не працюватиме кілька днів. У внаслідок потужного урагану Флоренс у Сполучених Штатах загинула вже 31 людина, серед них однорічна дитина. Вони з матір'ю не встигли під час шторму добігти до припаркованого автомобіля. Синоптики попереджають, хоча ураган і послабшав, повені не зійдуть упродовж наступних 2-3 тижнів. У метеорологічній службі Південної Кароліни і далі пильнують за руйнівною стихією та закликають місцевих жителів бути особливо обережними. Щонайменше сотня людей загинула через масштабні повені у Нігерії. Там триває сезон дощів. Негода вирує в 10 штатах країни. Майже в половині з них оголосили надзвичайний стан. Місцеві здебільшого пересуваються човнами. У район лиха відрядили загони рятувальників. Це найбільший паводок за останні 6 років. 2012-го від стихії загинуло 363 людини. Понад 2 мільйони тоді мусили залишити свої домівки. Не повірити власним очам. Музей оптичних ілюзій із таким гучним гаслом відкрили у Нью-Йорку. Наповнені заплутаними дзеркалами та невідомими геометричними фігурами, більшість кімнат кинуть виклики тим, хто наважиться збагнути побачене. Усі експонати можна випробувати на собі. Це вже 11-й музей оптичних ілюзій. Перший відкрили 2015-го в Хорватії. І ще 4 таких самих у США планують побудувати до кінця цього року. Поки що це все. Наступний випуск новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.